Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now. Весь на стоніки. Шорти давно купив. Кросовки подарували. Саме дороге тут кроси. 129 євро. А штани за євро купляли, там 15. А футболка красива, якого бренду? Та, заправка. Заправка? Око, да. Круто. Це ми купляли в Ватикані. Ага. В Римі. Ну, у євро десь 20. Дорого. 20 євро. Дорого. А у вас ще сумка? Да. Біля 2000, я думаю, доларів коштує. Я показав, там трошки понтувався, тільки що якщо вже така тема, я там часи показував. Китайський Rolex. Для лівши спеціально. Був в Туреччині на підготовці, вийшов на берег, дивлю, там пацани ходять, Rolex. Я такий подумав, якщо я навіть куплю цей Rolex, фіг хто подумає, що він пальоний. Я за 100 баксів купив той Rolex. Ану, покажи ближче ці Rolex.